Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 листопада орієнтовно становлять, особового складу близько 82 тисяч 80, 80 осіб ліквідовано, танків 2861, бойових броньованих машин 5 773, артилерійських систем 1 тисяча 850, РСЗВ 393, засобів ППО 208, літаків 278. Гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4351 одиниця, кораблів катерів 16. БПЛА оперативно тактичного рівня 1511, крилатих ракет 399, спеціальної техніки 160. Дані уточнюються.